Книги Солов'їною. Презентую для вас аудіокнигу Три товариші. Автор Еріх Марія Ремарк. Розділ перший. Небо ще було жовте, як латунь. Не закурене димом. За дахами фабричних корпусів воно аж сяяло. От-от мало зійти сонце. Я глянув на годинник. Скоро восьма. За чверть години. Я розчинив браму і наготував бензинову помпу. У цю годину завжди з'являлися перші машини, яким треба було заправитись. Раптом позад мене почулося якесь хрипке вищання, здавалося, ніби хтось під землею закручував іржаву гайку. Я став і прислухався. Потім пройшов через двір до майстерні і потихеньку прочинив двері. Там, у сутінку, спотикаючись, Вешталась якась мара. На ній була брудна біла хустка, синій фартух і грубі капці. Мара, що важила десь кілограмів з 90 і вимахувала мітлою, виявилась прибиральницею Матильдою Штос. Якусь мить я стояв і дивився на неї. Вона із грацією бегемота тупала поміж радіаторами автомашин. І хрипким голосом наспівувала пісню про вірного гусара. На столі біля вікна стояли дві пляшки коньяку. в одній уже майже нічого не лишилося, а з вечора вона була повна, я забув сховати її під замок. Стривайте, пані штос! вимовив я. Спів урвався, мітла впала додолу. Щаслива усмішка згасла, тепер став я. Господи Боже, пробелькотіла Матильда та втупила в мене почервонілі очі. Вас я так рано не сподівалася, та напевно, ну і як сподобалося? Сподобалося, але мені дуже ніяково, вона витерла губи. Я геть ошелешена. Які там ви ошелешені, просто п'яні, як чіп. Вона ледве трималася на ногах. Її вусата губа сіпалась, а повіки кліпали, як у старої сови. Та помалу вона таки оговталась і рішуче ступнула крок до мене. Пане Локамп, людина це ж тільки людина, та й годі. Спершу я тільки понюхала, що там у пляшці. Потім раз ковтнула, бо мене чогось завжди нудить, а тоді. Тоді мене, мабуть, лихий попутав. Але нащо було підбивати бідолашну жінку на гріх, лишати тут пляшку? Я не вперше вже застав її такою. Матильда щоранку приходила на дві години прибирати в майстерні, і можна було лишити на столі скільки завгодно грошей, вона до них навіть ніколи б не торкнулася, але на горілку кидалася, як кіт на сало. Я підняв пляшку. Звичайно, коньяк для клієнтів ви не зачепили, а вицмолили той, що пан Кестер тримає для себе. На Матильдиному обличчі майнула усмішка. Що правда, то правда, я таки на цьому розуміюсь, але ж ви не зрадите мене, пане Локамп!» Беззахисну вдову, я похитав головою. Сьогодні ні. Вона обсмикнула підтикану спідницю. Ну, то я вшию звідси, бо коли пан кестер надійде, то таке буде, що хай Бог боронить. Я підійшов до шафи і відімкнув її. Матильдо. Вона перехильцем заквапилась до мене. Я підняв коричневу чотиригранну пляшку. Матильда заперечливо звела руки. Це вже не я, їй Богу не я, цієї я не чіпала. Я й не кажу, що ви її чіпали, мовив я і налив повну чарку. А ви знаєте, що це таке? Ще пак, вона облизнула губи. Ром, вистояний ямайський ром. Справді він, ну то випийте чарку. Я? Матильда відсахнулася. Пане Локамп, це вже буде забагато. Мене й так совість мучить. Стара що сиха, потай випивала ваш коньяк, а ви ще частуєте її ромом. Та ви, ви, свята людина, їй Богу свята, здохну, а не вип'ю. Та не вже? сказав я і вдав ніби хочу забрати чарку. Ну, та вже нехай. Вона схопила чарку. Як дають табори, хоч і не знаєш, чому йому дають. За ваше здоров'я. А може, сьогодні ваш день народження? «А вже ж, Матильдо, вгадали. Та що ви кажете? Вона схопила мою руку і труснула її. Хай вам Бог дає щастя, пане Локамп, і більше грошей? Вона витерла губи. Я така зворушена. За це треба було б ще одну вихилити. Я ж вас люблю, як рідного сина. Гаразд, я налив їй ще чарку. Вона одним духом випила її і, вихваляючи мене, пішла з майстерні. Сховавши пляшку, я сів до столу. Блякле сонячне проміння падало крізь вікно мені на руки. Дивне почуття викликає такий день народження, навіть якщо ти не надаєш цьому значення. 30 років. А був час, коли мені здавалося, що ніяк не доживу до 20, так хотілося стати дорослим. А потім я дістав із шухляди аркуш поштового паперу і почав підраховувати. Дитинство, школа, усе це відійшло далеко в минуле, неначе його й не було. Справжнє життя розпочалось лише у 1916 році. Саме тоді. Я став новобранцем. Худорлявий, довгов'язий, 18-річний юнак, я по команді вусатого унтер-офіцера вчився на полі за казармою лягати і вставати. Одного вечора, ще на початку моєї служби, мене в казармі відвідала мати, але їй довелося чекати на мене понад годину. Я запакував свій ранець не за статутом. І зате мусив у вільний час чистити вбиральні. Мати хотіла допомогти мені, та їй не дозволили. Вона плакала, а я так стомився, що заснув ще до кінця побачення. 1917 рік Фландрія. Ми з Мідендорфом купили в солдатській лавці пляшку червоного вина, хотіли гульнути, та не вийшла. На світанку англійці відкрили ураганний вогонь, о півдні поранило кестера, надвечір убило Майєра і Детерса. А ввечері, коли ми вже думали, що настав відпочинок, і відкрукували пляшку, почалася газова атака, і газ просочився в бліндаж. Ми, правда, вчасно наділи проти гази, але у Міденторфа він виявився несправним. Коли Міденторф це помітив, було вже запізно. Поки з нього зірвали протигаз і знайшли новий, Міденторф уже наковтався газу та блював кров'ю. Наступного ранку він помер. Обличчя його було зелене аж чорне, а вся шия геть подряпана. Він намагався роздерти її нігтями, щоб хапнути свіжого повітря. 1918 рік Лазарет. За кілька днів до того прибув новий ешелон, паперові бинти, тяжко поранені, цілий день сновигали туди сюди пласкі операційні коляски. Часом вони поверталися порожні. Біля мене лежав Йозеф Штоль, ніг у нього вже не було, але він ще про це не знав. Він не бачив свого каліцтва, бо під ковдрою лежав дротяний каркас. Та він би й не повірив, що в нього немає ніг, бо вони дуже боліли. Уночі в нашій палаті померли двоє, один помирав довго і тяжко. 1919 рік, знову вдома, революція, голод. На вулицях весь час стріляють кулемети, солдати проти солдатів, товариші проти товаришів. 1920 рік Пуч Карла Брюгера розстріляли, Кестера і Ленца заарештували. Мати моя в лікарні. Рак. Остання стадія. 1921 рік. Я задумався. Не пригадую нічого. Цього року неначе й не було. 1922 року я працював на залізниці. У Тюрингії, а 1923-го завідував відділом реклами на фабриці гумових виробів, була інфляція. Заробляв я 200 мільярдів марок на місяць, гроші виплачували двічі на день, а потім нас на півгодини відпускали, щоб можна було оббігати крамниці і дещо купити, поки не оголошено новий курс долара, бо тоді гроші знецінювались ще вдвічі. А потім, що було в дальші роки, я поклав олівець. Не варто й згадувати, та я вже й не пам'ятаю добре всього, надто воно все переплуталось у голові. Востаннє я відзначив свій день народження у кав'ярні Інтернаціональ. Я цілий рік працював там тапером, потім знову зустрів кестра і ленца. І ось я опинився в авторемонтній майстерні кестера і К, чи, як ми казали, в Аврема. К. Це були ми з Ленцом, але майстерня належала власне самому Кестерові. Колись ми разом навчалися в школі, потім він був нашим командиром роти, далі став пілотом, тоді на якийсь час студентом, гонщиком і нарешті купив оцю халабуду. Спершу до нього приєднався Ленц. Що перед тим кілька років тинявся по Південній Америці, а потім і я, я дістав із кишені сигарету. Зрештою, чого мені було журитися? Жилося мені непогано, як кажуть, ні холодно, ні голодно. Я був дужий і витривалий, але краще було не думати про це, особливо на самоті, та й увечері теж. Бо тоді часом перед очима повставали видива минулого і дивилися на тебе мертвими очима, та від них рятувала горілка. На дворі рипнула брама. Я порвав папірець із датами свого життя і кинув його в кошик. Двері розчинилися навстіж. На порозі стояв Готфрі Гленц, довготелесий, худорлявий, із білою, як солома, гривою на голові. Та з носом, наче позиченим із чужого обличчя. Роббі! закричав він, стань, струнко, старий ласуне, з тобою розмовляє начальство. «О, господи, я підвівся, а я сподівався, що ви не згадаєте пожалійте, хлопці! Он чого захотів! Готвірід поклав на стіл пакунок, у якому щось зеленькнуло. За ним увійшов кестер. Ленц вистрончився переді мною. Робі, що тобі сьогодні вранці найперше трапилось на очі? Я подумав. Стара баба, що кружляє отут. Боже мій погана прикмета, але до твого гороскопа пасує. Я його вчора склав. Ти народився під сузір'ям стрільця, тому такий ненадійний. І коливаєшся, як очерет на вітрі. А цього року ти ще й перебуваєш під знаком Сатурнових кілець та щербатого Юпітера, оскільки ми з Отто тобі замість батька й матері, то я насамперед хочу захистити тебе від усього лихого. Тримай цей амулет мені його подарувала колись жінка з племені інків. У неї була блакитна кров, пласкі стопи, воші і дар передрікати майбутнє. Білошкірий чужинцю, сказала вона мені, цей амулет носили королі, в ньому сила сонця, місяця і землі. Я вже не кажу про менші планети. Дай мені за нього срібний долар на горілку, і він буде твій. Щоб щастя передалося й далі, я дарую його тобі він захистить тебе, а на твого непривітного Юпітера нажене страху. Він повісив мені на шию маленьку чорну фігурку із тоненьким ланцюжком. Отак, це проти підступів долі, а проти буденної скрути ось що, шість пляшок рому від отто, рому цей удвічі старший за тебе. Ленс розгорнув пакунок і виставив пляшки одна за одною на стіл. Під променями вранішнього сонця вони заєскріли янтарем. Просто диво, сказав я. Де ти їх дістав? Отто. Кестер засміявся. Це заплутана історія. Надто довго, щоб її розповідати. Краще скажи, як ти себе почуваєш. Як тридцятирічний?» я махнув рукою. Так, наче мені 16 і п'ятдесят водночас, Невельми». І це ти називаєш не вельми? Заперечив Ленц. Та це ж найліпше, що тільки може бути. Це означає, що ти підкорив собі час і живеш за двох». Кестер глянув на мене. Дай йому спокій, Готфріде, сказав він. Дні народження дуже підточують почуття власної гідності, особливо зранку, та до вечора він оклигає. Ленц примружив очі. Чим менша людина думає про свою гідність, тим більше вона варта Роббі. Це тебе хоч трохи втішає? Ні, відповів я. Ні трохи. Коли людина чогось варта, то вона вже тільки пам'ятник сама собі, а бути пам'ятником, по-моєму, тяжко і нудно. Він філософує, отто, сказав Ленц. Отже вже не пропаща душа. Він переборов хвилину страшної тиші. Ту мить у день народження, коли сам собі дивишся у вічі і раптом починаєш розуміти свою нікчемність. Тепер можна спокійно братися до буденної праці, мастити тельбухи старому кадилакові. Ми працювали, поки не почало сутаніти. Тоді помилися і переодягнулися. Ленс жадібно глянув на шеренгу пляшок. Може, скрутимо одній в'язи, га? Як скаже Роббі», – мовив Кестер, не личить Готфріда робити іменинникові такі незугарні натяки на подарунки. Ще менше личить мучити спрагою гостей, відказав Ленс, відкорковуючи пляшку. Запах миттю розійшовся по всій майстерні. Боже мій, мовив Готфрід, Ми всі принюхались. Дивовижний запах, отто. Треба вдатися до високої поезії, щоб знайти гідне порівняння. Надто гарний напій для такої підсліпуватої халабуди, як ця, вирішив Ленс. Знаєте що? Поїдьмо кудись за місто і візьмемо з собою пляшку. Там десь повечеряємо, та на лоні природи вип'ємо її. О, це блискуча ідея! Ми відкотили кадилак, біля якого працювали по обіді. За ним стояла чудинацька штукенція на колесах. То була гордість майстерні, перегонова машина Отто Кестера. Свого часу Кестер купив на аукціоні за безцінь машину, стару лайбу із високими бортами. Фахівці, які бачили її там, одностайно зійшлись на тому, що то цікавий експонат для музею історії транспортних засобів. Больвіс, власник фабрики верхнього жіночого одягу і гонщик аматор, порадив отто переробити автомобіль на швальну машину. Проте Кестер не звернув на ті слова жодної уваги він розібрав машину як кишеньковий годинник. І кілька місяців із ранку до ночі чаклував біля неї, а потім одного вечора під'їхав на ній до бару, де ми зазвичай сиділи у вільну хвилину. Больвіс мало не луснув зі сміху, коли знову побачив кестерову машину. На вигляд, вона була така сама кумедна, як і досі. Задля жарту, Больвіс запропонував отто наклад. Він ставить 200 марок проти 20, якщо кестер піде на перегони з його новою спортивною машиною. Дистанція 10 кілометрів. До того ж, він давав кестеровій машині 1 кілометр фори. Кестер погодився. Усі сміялися, сподіваючись на неабияке видовище, але Отто пішов іще далі, відмовився від фори і, не змигнувши оком, підвищив заклад. Тисяча марок проти тисячі. Больвіс розгублено спитав, чи не відвезе його до психіатричної лікарні. Замість відповіді кестер завів мотор. Обидва відразу ж рушили з місця коли вже змагатися, то змагатися. За півгодини Больвіс повернувся такий збентежений, неначе побачив смаленого вовка. Він мовчки виписав чек, а тоді ще й інший. Він хотів купити кайстрову машину, але оттом висміяв його. Він не віддав би їй тепер ні за які гроші. Усередині машини все було бездоганно, але ззовні вона була жалюгідна. Для щоденного вжитку ми насадили на неї якийсь допотопний кузов, що якраз пасував за розміром. Лак на ньому вилиняв, крила облущились, верх мав не менш як десять років. Ми могли б обладнати машиною краще, але мали свої причини лишати її такою самою. Машину ми назвали Карлом. Карл пострах Автострад. Карл похурчав собі по шосе. Отто, сказав я. Он, де ще одна жертва. За ними нетерпляче сигналив важкий Бюїк. Він швидко наздогнав їх. Незабаром радіатори обох машин порівнялися. Чоловік за кермом зневажливо глянув у наш бік. Він звисока зміряв очима обшарпаного Карла, потім відвернувся і забув, що ми є на світі. За якусь хвилю, незнайомий зауважив, що Карл усе ще йде на одному з ним рівні. Він трохи випростався, весело глянув на нас і додав газу. Але Карл не здавався. Маленький і спритний, він і далі біг поряд із тим здоровилом, що виблискував нікелем і лаком, ніби фокстер'єр поряд із догом. Чоловік дужче вчепився в кермо. Нічого не підозрюючи, він глузливо скривив губи. Видно було, що йому захотілося показати нам, чого вартий його ридван. Він так натиснув на педаль, що глушник защебетав, неначе сотня жайворонків улітку, та дарма випередити нас йому не вдалось. Непоказний і бридкий карл, ніби заворожений, прилип до його машини. Чоловік вражено витріщив на нас очі зі свого високого сидіння, видно, не міг збагнути, як це зі швидкістю понад сто кілометрів. Він не може випередити якусь старомодну лайбу, потім спантеличено зиркнув на спідометр. може, там щось не гаразд? аж тоді дав повний газ. Тепер машини мчали поряд довгим рівнем шосе. Через кілька сот метрів назустріч нам загоркотіла вантажна машина. Бьюїк мусив сховатися за нас, щоб розминутися. Тільки но він знову зрівнявся з Карлом, як спереду з'явилась похоронна машина, тріпочучи стрічками та вінками, і знову йому довелось відстати. Та ось нарешті попереду не було нікого. З незнайомця тим часом пиху як рукою зняло. Сердито стіпивши зуби, він подався всім тілом вперед, запалившись лихоманкою перегонів. Тепер для нього справою честі було не піддатися щеняті, що біло поруч нього, а ми вдавали зовсім байдужих Б'юїк для нас не існував кестер спокійно стежив за дорогою, я, ніби нудьгуючи, дивився поперед себе. А Ленц, хоч і напружившись весь як струна, витяг газету і удавав, наче цієї миті, крім неї, ніщо в світі його не обходило. Через кілька хвилин кестер нам підморгнув. Карл непомітно знизив темп, а Бюїк повільно вийшов уперед. Його широкі блискучі крила пропливали повз нас. Глушник гучно чхнув нам в обличчя синім чадом. Поступово Бюїк вихопив уперед метрів на двадцять, і тоді, як ми сподівалися перед нами у вікні, з'явилося обличчя його власника. Осяє непереможною посмішкою. Він гадав, що виграв змагання, але йому було цього замало. Він хотів ще й узяти реванш і махнув нам рукою, щоб ми наздоганяли його. Махнув зневажливо з висока, як переможець. Отто, не витримав Ленц. Та це було зайвим. Карл тієї ж миті рвонув вперед. Засвистів компресор, і рука, що махала нам з вікна, раптом зникла, бо Карл прийняв виклик і почав наздоганяти Бюїка. Він наздоганяв його нестримно, порівнявся з ним, і тоді ми зробили вигляд, ніби аж тепер помітили чужу машину. Ми невинно і запитливо дивилися на чоловіка за кермом, ніби хотіли дізнатися, чого це він нам махав рукою. Але той напружено дивився в інший бік, а Карл летів тепер на повному газу, брудний, але непереможний нечупара. Добре ти його провчив, отто, сказав Лен Кестерові. Йому тепер і вечеря не полізе в пельку. Саме задля таких перегонів ми й не міняли кузов Карла, тільки нось він з'являвся на дорозі, як зараз же хтось намагався його перегнати. На інших водіїв машин він діяв так, як ворона з підбитим крилом на зграю голодних котів. Він підбурював до змагання найрозважливіші сімейні машини, і навіть найповажніших бороданів невблаганно захоплювала сверблячка гонитви, коли вони бачили стареньку тарантайку, що тіла перед ними на дорозі. Бо хто ж здогадався б, що під тією кумедною шкаралупою. Б'ється могутнє серце перегонового мотора. Ленц запевняв, що Карл виховує людей. Він, мовляв, учить їх шанувати все творче, що завжди ховається під непоказною оболонкою. Так твердив Ленц, який про себе самого казав, що він останній із романтиків. Ми спинилися перед маленьким заїздом і вилізли з машини. Вечір був гарний і тихий. Скиби зореного поля здавалися фіалковими, а їхні краї мерехтіли золотом і бронзою. На зеленкуватому небі, наче великі фламінго пливли хмаринки, обережно прикриваючи тоненький серп молодого місяця. Із заїзду линули запахи смаженої печінки та цибулі. Наші серця радісно закалатали. Лен скинувся в будинок на той запах. Коли він повернувся, обличчя його сяяло. Аби ви побачили ту смажену картоплю. Мерщій, бо найсмачніше з'їдять. Тієї миті почулося гудіння і на'їхала ще одна машина. Ми прикипіли до місця. Це був той самий Бьюїк. Рвучно загальмувавши, він став поруч із Карлом. Маємо, сказав Ленц. У таких випадках вже не раз доходило до бійки. Водій, високий, опасистий, у широкому бронатному реглані із вереблюжої вовни, вийшов із машини. Він скоса зиркнув на Карла, скинув товсті жовті рукавички і підійшов до нас. Якої марки ваша машина? скривившись, як середа на п'ятницю, спитав він кестера, що стояв найближче до нього. Якусь мить ми мовчки дивились на незнайомця. Він, безперечно, вирішив, що ми автомеханіки, які переодяглися в чисті костюми і виїхали погуляти на чужій машині. Ви щось сказали? наче не дочувши, спитав нарешті Отто, щоб навчити його вічливості. Чоловік почервонів. Я питаю про машину, буркнув він тим самим тоном. Ленц випростався. Його довжелезний ніс сіпнувся. Він надавав величезної ваги вічливості тих людей, з якими спілкувався. Та перш ніж він устиг щось сказати, чиясь невидима рука раптом відчинила другі дверцята Б'юїка, і з машини з'явився вузенький черевичок, а за ним вузеньке коліно. Потім вилізла дівчина і повільно рушила до нас. Ми вражено перезирнулися. Досі ми не помічали, що в машині був іще хтось, Ленца миттю, наче хтось підмінив. Його вкрите ластовинням обличчя засяяло усмішкою, і раптом ми всі усміхнулись, невідомо чому. Товстун спантеличено дивився на нас він утратив упевненість і, мабуть, не знав, що робити далі. Біндінг. Сказав він нарешті, трохи вклонившись, ніби хапається за своє прізвище, як за рятівний круг. Дівчина підійшла до нас. Ми стали ще привітніші. Покажи нам машину, Отто, сказав Ленц, кинувши в швидкий погляд на кестера. А чого ж можна? відказав Отто і теж весело глянув на Ленца. Я й справді залюбки поглянув на неї, відповів уже привітніше Біндінг. Достобіса, швидка машина. Перегнала мене за виграшки. Біндінг і Кестер пішли до машини, і Кестер підняв капот Карла. Дівчина з ними не пішла. Струнка, мовчазна, вона стояла біля мене і ленса, сутеніла. Я сподівався, що Готфрід використає ситуацію і вибухне як бомба, бо він на такі справи був мастак, але він, неначе язика проковтнув. Узагалі, Готфрід біля дівчат туркотів, як голуб, а тепер стояв, мов пень. Пробачте, будь ласка, промовив я нарешті, ми не бачили, що ви були в машині, а то б не виробляли такого. Дівчина глянула на мене. Чому? спокійно сказала вона несподівано низьким тоном. Нічого поганого в тому не було. Поганого може, й не було, але ми повелися не зовсім чесно. Наша машина може долати за годину до 200 кілометрів. Вона трохи подалася вперед і сховала руку в кишені пальто. До 200 кілометрів? Точніше, 189,2, це зафіксовано офіційно, гордо заявив Ленц. Вона засміялася. А ми думали 60 або 70. От бачите, сказав я. Ви ж не могли цього знати? Не могли, відповіла вона. Справді не могли. Ми гадали, що Бьюїк удвічі прудкіший за вашу машину. Отож бо, я відкинув ногою якусь гілку. А виходить, що ми мали надто велику перевагу, і пан Біндінг, мабуть, неабияк лютував на нас, вона знову засміялася. Якусь хвилину лютував, але ж треба вміти й програвати, бо ж, як же тоді жити? Звичайно, запала мовчанка. Я глянув на Ленса. Проте останній із романтиків тільки усміхався, поводив носом і не приходив мені на допомогу. Шелестіли берези. Десь за будинком куткудахала курка. Гарна погода, мовив я нарешті, аби не мовчати. Так, чудова, відповіла дівчина. І так тепло, додав Ленц. Навдивовижу тепло, закінчив я. Знову запала мовчанка. Дівчина, мабуть, подумала, що ми не сусвітні дурні, але мені, хоч убий нічого не спадало на думку. Ленс принюхався. Тушковані яблука, сказав він розчулено, до печінки, та ще й тушковані яблука, делікатес. Безперечно, погодився я, подумки проклинаючи нас обох. Повернулися Кестер і Біндінг. За ці кілька хвилин Біндінг став зовсім іншим. Він, мабуть, був одним із тих автомобільних фанатиків, що мріють від щастя, коли їм десь трапляється фахівець, із яким можна поговорити. Повечеряємо разом? спитав він. Звичайно, відповів Ленц. Ми увійшли до заїзду. У дверях Готфрід підморгнув мені і кивнув у бік дівчини. Слухай, вона вже разів десять звела на нівець твою вранішню погану прикмету, ту зустріч із бабою, що тупала, як бегемот. Я знизав плечима. Може, й так, але чому ти кинув мене на призволяще?» Він засміявся. Треба ж і тобі колись навчитися, хлопче. Я вже не маю бажання нічого вчитися, сказав я. Ми пішли слідом за кестером і Біндінгтом. Вони вже сиділи біля столу. Господиня саме принесла печінку та смажену картоплю. Крім того, на почин вона поставила велику пляшку пшеничної горілки. Виявилось, що Біндінг не говорить а мели як млин. Аж дивно було, скільки він усього знав про автомашини. А коли він почув, що Отто навіть брав участь у перегонах, його прихильність до нашого товариства перейшла всі межі, я почав пильніше придивлятися до Біндінга це був гладкий високий чолов'яга із червоним обличчям і густими бровами, трохи хвалькуватий, трохи галасливий, але, мабуть, добродушний, як усі люди, що мають успіх у житті. Я уявив собі, як він увечері, перш ніж лягти спати, і з гідністю поважно розглядає себе в дзеркалі. Дівчина сиділа між ленцем і мною. Вона скинула пальто і лишилася у сірому англійському костюмі. На шиї в неї була пов'язана біла хусточка, схожа на краватку для верхової їзди. Її каштанове шовковисте волосся мінилося при світлі лампи янтарем. Дуже високі плечі ледь вигиналися вперед, вузькі руки з довгими пальцями були скоріше кістлявими, аніж м'якими, великі очі надавали тонкому блідому обличчю якоїсь несамовитої сили. На мій погляд, вона була дуже гарна, та я про це навіть не думав. Зате Ленц так розпалився, що його важко було впізнати. Золотава чуприна його поблискувала, як чубчик одуда. Він сипав дотепами. За столом тільки й чути було його та біндінга. Я сидів мовчки, наче мене й не було, хіба що передавав миску або пропонував сигарети. Або ще цокався з біндінгом. Це й робив частенько. Раптом Ленс ляснув себе по лобі. Аром, робі, давай насюди сюди наш ром до дня народження. До Дня народження? А в кого сьогодні день народження? спитала дівчина. У мене, сказав я. Мені через це цілий день не давали спокою. Не давали спокою? То ви не хочете, щоб вас поздоровляли? Чому ж? сказав я. Це зовсім не те. Ну, то бажаю вам усього найкращого в житті. На мить її рука опинилася у моїй, і я відчув її теплий сухий потиск. Тоді підвівся і пішов пором. Ніч, глибока й мовчазна, оповила маленький будиночок. Шкіряні сидіння нашої машини підвологли. Я спинився і глянув на обрій, де на небі червоніла заграва міста. Постояв би й довше, та спочав почав гукати мене. Біндінг не вмів пити ром. Це виявилось вже після другої чарки. Похитуючись, він вийшов у садок. Ми з Ленцем устали й підійшли до прилавка. Готфрід замовив пляшку джину. Чудова дівчина, га? сказав він. Не знаю, Готфріде, відповів я. Я не дуже придивлявся. Він на мить втупив у мене свої блакитні очі. І з райдужними зіницями. А тоді похитав вогнистою головою. Нащо ж ти на світі живеш, хлопче? Я й сам уже давно хотів би про це дізнатися. Він засміявся. Ова чого забаглося! Це, знаєш, так легко не дається. А я насамперед хочу дізнатися, що спільного має ця дівчина. Із отим товстим автомобільним довідником, і він пішов у садок до Біндінга. Невдовзі вони вдвох повернулися до прилавку. Мабуть, Готрід дістав приємну звістку, що дорога вільна, бо з радощів почав бурхливо виявляти Біндінгові свою прихильність. Вони замовили ще одну пляшку джину і за годину вже перейшли на ти. Перед Ленцом, якщо він був у гуморі, ніхто не міг устояти, але й сам він тоді не міг перед ким встояти. Ось і тепер він просто зачарував біндінга, і незабаром вони вже співали в альтанці солдатських пісень, і, співаючи, останній із романтиків зовсім забув про дівчину. Ми втрьох лишилися у кімнаті. Раптом запала глибока тиша. І тільки цокав швацвельський годинник. Господиня прибирала і поглядала на нас ласкаво, як добра мати на дітей. Біля груби простягся рудий мисливський собака. Часом він тихо гавкав уві сні тоненько й жалісно. На дворі шарудів попід вікнами вітер. Він доносив уривки солдатських пісень, і мені здавалося, ніби маленька кімната здіймається вгору. І разом з нами пливе через ніч крізь роки, крізь нескінченні спогади. У мене був дивовижний настрій, мені здавалося, ніби час зупинився. Він уже був не потоком, що рине з темряви і в темряві зникає, а озером, у якому нечутно віддзеркалювалось життя. Я підняв чарку, у дній поблискував ром. Я пригадав той папірець, що вранці написав у майстерні. Тоді мені було трохи сумно. Тепер уже те почуття розвіялось живи, поки живеш, і нічим не журись. Я глянув на кестера. Він розмовляв із дівчиною, але про що саме я не дослухався. Я відчував легеньке піднесення, як завжди, коли починаєш п'яніти. Я любив його, бо воно гріло кров. Усьому непевному надавало відтінку таємничої природи. На дворі Ленс і Біндінг співали пісню про Аргонський ліс, а біля мене кестер розмовляв із незнайомою дівчиною. Вона говорила тихо й повільно низьким, трохи хриплим голосом, що дивно хвилював мене. Я випив чарку. З надвору вернулися Ленс і Біндінг. На свіжому повітрі вони трохи протверезились, ми почали збиратися додому. Я допоміг дівчині одягнути пальто, і вона стояла зовсім близько від мене, плавно випроставши плечі і відхиливши назад голову. Рот у неї був трохи розтулений, і вона всміхалася не до когось у кімнаті, а наче до стелі. Я на мить опустив пальто. І де в біса були весь час мої очі. Спав я, чи що, раптом я зрозумів, чому Ленц був такий захоплений. Дівчина обернулася і запитливо глянула на мене. Я хутко підняв пальто і подивився на Біндінга. Він стояв біля столу, обличчя в нього було червоне, як буряк, а очі оскліли. Ви думаєте, що він зможе вести машину? спитав я. Думаю, зможе. Я й далі дивився на неї. Якщо ви не дуже впевнені в цьому, то вас може відвести хтось із нас. Вона дістала пудреницю і відкрила її. Не треба, сказала вона. Він набагато краще веде машину, коли вип'є. Краще, але, мабуть, не так обережно, заперечив я. Вона глянула на мене за свого дзеркальця. Будемо сподіватися, що все обійдеться, сказав я. Мої побоювання були перебільшеними, бо Біндінг досить добре тримався на ногах, але мені хотілося щось зробити, щоб вона не просто пішла, наче її тут і не було. А можна вам завтра подзвонити, дізнатися, чи все обійшлось? спитав я. Вона відповіла не відразу. Адже ми через свою пиятику до певної міри відповідаємо за все, повідомив я. Особливо я зі своїм Ромом до дня народження. Вона засміялася. Ну, добре, як вам так хочеться, захід 27.96. На дворі я зараз же записав собі номер. Ми подивилися, як Біндінг від'їхав і випили ще по чарці. Потім пустили Карла так, що він аж заревів. Він мчав через легенький березневий туман. Ми дихали швидко, осяйне місто. Пливло нам назустріч, колихалося в імлі, із якої виринав, наче яскраво освітлений корабель Барфредді. Ми поставили Карла на якір. Коньяк лився золотавим струменем, джин виблискував аквамарином а ром був як саме життя. Ми твердо сиділи на табуретах біля прилавку. Навколо хлюпотіла музика. Ріка Буття була світла і могутня, вона вливала сили в наші груди, і ми забували без надію своїх убогих, мебльованих кімнат, де ніхто не чекав на нас. Розпач боротьби за існування. Прилавок бару. Був капітанським містком на кораблі життя, і ми крізь бурю пливли в майбутнє. Кінець першого розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все, підтримуйте ЗСУ. Дякую захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.